Україна висловила протест Нікарагуа і вводить санкції через відкриття консульства в окупованому Криму. Міністерство закордонних справ України висловило рішучий протест у зв'язку з відкриттям так званої першої іноземної консульської установи на півострові. Сьогодні посол Нікарагуа в Росії спільно із представниками окупаційної влади відкрив так зване консульство та представив постійного консула. За словами окупаційного голови Криму Сергія Аксьонова, а також спільно із Нікарагуа планують реалізовуватися освітні та бізнес-проекти. Міністерство закордонних справ України неодноразово попереджало про неприпустимість таких дій. Наразі Україна вводить відповідні санкції. Відповідне рішення має чіткий сигнал офіційного послання українського народу, окремим урядом держав, а зокрема Республіці Нікарагуа. Реалізація цього рішення та його подальший розгляд Ради національної безпеки України, введення такого рішення Президентом України в дію та затвердження парламентом України, відповідно забезпечить застосування всеохоплюючих санкцій проти окремої іноземної держави, чиї дії прямо суперечать національним інтересам і безпеці українських громадян та потурають збройній агресії Російської Федерації проти України. Нікарагуа – одна з 9 держав, яка визнала окупацію Криму Росією у 2014 році. На сьогодні, окрім неї, окупацію півострова також підтримують Афганістан, Венесуела, Куба, Північна Корея та Сирія. На засіданні ООН ці країни не визнали агресію Росії, а також не підтримали резолюції щодо звільнення Криму. Окрім цього, Нікарагуа також підтримує так звану незалежність Південної Осетії та Абхазії.